Зі два десятка активістів та непереборне бажання за будь-яку ціну завадити будівництво. На 13-й станції Великого фонтану другий тиждень поспіль протестують проти зведення житлового комплексу «Каліпсо». Незважаючи на те, що компанія ГФС має усі дозвільні документи, активісти намагаються скомпрометувати фірму і зірвати роботи. Спочатку молодики розмалювали паркан, який огороджує будмайданчик, а потім звинуватили компанію у тому, що вона забрала у одеситів доступ до моря. Цікаво і інше. Активісти і самі не знають, що за фірма та як називається об'єкт. Жодного документального доказу порушень, крім емоцій, активісти так і не продемонстрували. А почему вы тогда поставили здесь забор? Но мы не ограничиваем доступ к морю. Есть направление обхода, как можно быть? А как пройти? Доступ до моря компанія не перекривала, розповідає директор ГФСТУ. Паркан – це тимчасовий захід. Наразі фірма проводить берегоукріплювані та протисувні роботи, щоб зберегти Одеське узбережжя неушкодженим. Згідно із дозволом та коригувальним листом до нього, ГФСТ має час до кінця липня, щоб прибрати паркан. В той же час директор компанії каже, що будівельники можуть це зробити навіть раніше за встановлений термін. Це часткове ограждення. Создана для того, чтобы обезопасность жизни людей, которые здесь проходят. Буквально через месяц-полтора она уберется, и та дорожка, которая была, она будет в своем первозданном, ну, даже лучше, видимо, ее благоустроим, сделаем лучше, и проход к морю будет открыт. То есть мы умышленно рядом там не начинали никакие другие действия, потому что есть обход буквально вот 100 метров. Законність будівництва житлового комплексу наразі розглядається у суді. Цей процес ініціювали самі активісти. Щоправда, без жодних доказів порушень з боку фірми, каже юрист ГФСТУ Сергій Богатирьов. У застройщика, у частного предприятия «Каліпсо 2007» есть все необходимые разрешительные документы, есть земельный участок, который находится принадлежит на праве частной собственности, оформлено разрешение на проведение строительных работ, выданное Державной архитектурно-будивельной инспекцией. Поэтому все документы есть. Документы находятся в публичном доступе. Надлі суперечок та мітингів залишитися без роботи побоюються десятки будівельників. В умовах кризи, спричиненої пандемією коронавірусу, кожна копійка на вагу золота. У компанії підкреслюють, працюють чесно та для одеситів. Саме для них і ведуться будівельні роботи.